Рятівники ДСНС та водолази провели майстер-клас, навчали рятувати тонучих людей, надавати першу домедичну допомогу та нагадали правила безпеки на воді. Сьогодні, напередодні купального сезону, ця інформація як ніколи актуальна і може зберегти не одне життя. По-перше, відпочивати слід лише у відведених для цього місцях. Досить мало в нас, в основному гірські річки, де дно може мінятися з року в рік. Ну, хотів би застережити, щоб люди вибирали відпочивати на зонах відпочинку. Фахівці ДСНС продемонстрували кілька способів порятунку тонучої людини. Перший – за допомогою рятувального круга. Його треба кидати на максимальну відстань до постраждалого. Далі рятівник підпливає до круга і разом з ним прямує до тонучої людини. Подає круг, координує дії потерпілого і обов'язково заспокоює. Далі транспортує людину до берега. Наступний спосіб – підпливають до тонучого та транспортують на човен. Це у випадку, коли поруч є рятувальний загін. Також продемонстрували пошук затонулого під водою. Працює три водолази. Від трагічної ситуації ніхто не застрахований. А що ж робити людині, яка в ній опинилася або стала свідком, розповідає начальник групи водолазно-рятувальних робіт. Панікувати, не тратити силу напрасно, не плисти проти течії, старатися плисти до берега, старатися їй почути без паніки то, що їй підказують із берега, хто хоче надати їй допомогу. Ну, а ці сторони, хто надає допомогу, на допомогу тривало би подавати підручними якими способами. Вірьовка, якщо є, якщо не є, на пляжах. Ну, на пляжах мають бути обладнані місця, мають бути обладнані, обладнані кругами, кінцями Олександрова, чим нарядним для рятування людей. Майстер-клас з надання першої домедичної допомоги тонучій людині провели фельдшер аварійно-рятувального загону Людмила Ціпкало. Перше, що має зробити людина, яка надає допомогу, це покласти потерпілого на тверду поверхню, звільнити дихальні шляхи постраждалого і перевірити, чи людина в свідомості. І акуратно перевертаємо шию в сторону. Потім ставимо на місце. Робимо 5 вдохів, якщо в нас є плівка-клапан. Таким чином ми звільняємо дихальні шляхи, щоб людина дихала. І перевіряємо, чи він дихає. Ставимо вухо на ніс і дивимося на грудну клітину на протязі 10 секунд. Якщо людина дихає, її потрібно покласти в зручне положення, стабільне положення. Якщо не дихає, треба терміново викликати швидку і розпочати робити серцево-легеневу реанімацію. Якщо є плівка-клапан, треба зробити 30 натискань на грудину і 2 вдохи. Якщо немає, лише натискання. Вибираємо середину грудної клітки, отут. І робимо 120 натискань за хвилину. Ставимо широко, 120 натискань. Швидко це робимо. 120 натискань за хвилину. Купальний сезон лише стартує. Фахівці ДСНС закликають бути обережними та дбати про свою безпеку під час відпочинку на водоймі. Треба обов'язково дотримуватися всіх правил безпеки і купатися лише у відведених для цього місцях. З початку 2022 року вода вже забрала життя 12 закарпатців. Останній трагічний випадок стався 14 червня. На піщаному кар'єрі загинуло 2 дітей.